Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне на Суспільному. ЮА Поділля». Мене звати Олена Кіміняш. На Хмельниччині посівна кампанія добігає свого завершення. Якою вона видалась цієї воєнної весни? Спілкуємось із головною спеціалісткою відділу агропромислового виробництва управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької обласної військової адміністрації Вандою Сердюк. Добрий день. Доброго дня. Пані Вандо, тож на якому етапі посівна в області от у ці дні? Ну, можемо похвалитися, що на сьогоднішній день практично посівна кампанія в нас на етапі завершення. І станом на вчорашній день, бо я вчора збирала інформацію, посіяно вже близько 840 тисяч гектарів ярих культур. Це 97% до необхідного. З цих 840 тисяч – це 82 тисячі гектарів – це ранні зернові культури, такі як ярий ячмінь, яра пшениця, овес, горох. Це ті культури, які сіються в першу чергу. Крім того, ми рано почали і рано закінчили сів буцкрового буряка, який займає 25 тисяч гектарів. Це практично на рівні минулого року. На сьогоднішній день в нас практично завершена сівба кукурудзи на зерно. Це, вона займає 255 тисяч гектарів, це 98% до необхідного. Завершено посів соняшника, який посіяно 162 тисячі гектарів, це трошки більше, ніж планувалося, це 101% до запланованого. Ну і на фіналі в нас посів сої. На сьогоднішній день її посіяно 79% до необхідного, або в абсолютних цифрах це 88 тисяч гектарів. Ну, крім того, що я можу сказати, що куди ми без картоплі, картопля, овочі, практично ми, якщо врахувати, що леву частину цих культур вирощується господарствами населення, то вони практично вже цю свою роботу завершили. Залишилися тільки пізні овочі, розсада, такі як помідори, капуста, таке, що висівається пізніше. Ну, тут свої корективи внесли погодні умови, чи, можливо, ми трошки пізніше про них. Погодні умови, до речі, щороку навесні ми спілкуємося із вами, із колегами, із аграріями про оці от погодні умови. І щороку так було, що розповідали про те, що свої корективи вносять ці погодні умови. От і цього року труднощі до них, до цих природних умов, додалися ще іншого зовсім характеру, воєнного. Про ці от труднощі іншого характеру досить коротко нам окреслив член Всеукраїнської аграрної ради, керівник сільгоспідприємства на Білогірщині і депутат обласної ради Сергій Іващук. Додам, що у ці дні він перебуває за кордоном, от вкотре разом із такими ж волонтерами, як і він, бо саме цим паралельно із сільгоспроботами займається. Так от, вони зараз поїхали за черговою партією автівок для наших військових. Прошу короткий коментар. Цьогоріч для аграріїв Хмельниччини були певні труднощі з посівною, і не завжди ми могли вчасно отримати пальне, не завжди десь насіння, протруйники поступали вчасно, але тим не менше ми посіялися, і Україна буде з хлібом, я переконаний. Перш за все, хочеться подякувати Збройним силам, що вони нам дають можливість сіяти. Я переконаний, що ми їх будемо збирати. Я впевнений, що Україна переможе і все буде Україна. От коротко пан Сергій окреслив, з якими ще викликами стикались аграрії і як їх долали? Ну, скажу чесно, певних викликів таких вже кричущих не було. Справа в чому? Ми все життя, скільки я працюю, ми вчимо аграріїв забезпечувати себе матеріально-технічними ресурсами до Нового року. Завчасно. Завчасно. Тому на момент початку весняно-польових робіт, в принципі, в нас була забезпеченість мінеральними добривами, насінням, пальним, особливо в
великих в агрохолдингах, великих сільгоспідприємствах була в межах десь 85-90%. Тому сказати, що військові дії внесли певну корективу в, ну, в плані забезпеченості, я не можу. На проведення комплексу весняно-польових робіт ми були забезпечені. Єдине питання було в пальному, але по суті, ми його вирішили теж позитивно, і я сподіваюся, що на сьогоднішній день аграрії розуміють, що посіяти це півділа, ще треба зібрати, і вже на сьогоднішній день вони розпочали забезпеченість пальномастильних матеріалів вже на жнива. Тому сказати, що не можу сказати, що були певні виклики. А щодо, ну, ви за погоду зауважили. Да, щодо погодних умов, так. Дійсно, погодні умови цієї весни в чомусь, ну, не такі, як завжди. Я не можу сказати, що аномальні, але разом з тим, такої холодної весни за останні 22 роки, от починаючи з 2000 року, вона спостерігалася в 2003 і 2005 році. От за стільки років нас завжди травень був практично літній місяць, і всі роботи по, і по догляду, і по сімній роботі, вони були проведені набагато раніше, ніж в цьому році. Але сказати, що ми дуже запізнюємося з проведенням комплексу робіт, я не можу. Єдине, що, от, наприклад, на сьогоднішній день єдина культура, яка ще не висівається, це гречка. Гречка не любить холоду. Тому от тільки на окремих площах почали її сіяти, а основна маса цієї культури буде висіватися вже в кінці травня та в червні місяці. Пані Вандо, шукала нову програму агропромислового розвитку і не знайшла її. А хотіла запитати, чи якісь корективи війна внесла в цю програму? Програма є, над програмою ми дуже активно працювали і в минулому році, і на початку цього року. І вона розроблена, і вона мала прийматися на черговій сесії обласної ради в березні місяці. Але знов-таки військові дії, воєнні дії, вони внесли корективи, тому прийняття цієї програми відкладене на більш спокійні часи. Но вона є, вона буде, і цією програмою передбачена підтримка різних напрямів розвитку сільського господарства в сумі до 5 мільйонів гривень в рік. Але на сьогоднішній день, знов-таки, грошей вільних немає, тому сказати, що про підтримку обласної програми, так само, як і державних програм, зараз не можна нічого говорити про цю тему. А те, що стосується кредитування агробізнесу? Кредитування існує, це єдина програма, яка діє, і вона більш, ну, така дієва програма. Це кредитування агропромислового розвитку 5-7-9%, ну, останній портфель кредитування буде, верніше, останні документи будуть прийматися не пізніше 30 травня цього року. От пригадуємо з попередніх років, що стабільно наша область утримувала першість, так, за збиранням врожаю, за кількістю. Як вам здається цього року? В цьому році. Якщо подивитись на весну, як усе складалося, чи варто очікувати, чи зможемо втримати ці лідерські позиції? Знов-таки повернуся до погодних умов. Холодна весна, на жаль, не буде сприяти високим врожаям кукурудзи. У нас 60% валу зерна – це за рахунок кукурудзи. Але якщо вважати, що озимі зернові культури, такі як озима пшениця, озима ячмінь, озима жито, вони займають 230 тисяч гектарів. Вони чудово перезимували, на сьогоднішній день вони мають практично знаходяться у відмінному стані. Тому ми вважаємо, що, ну, попри всі погодні умови, ми будемо з урожаєм. Аграрії області вміють вирощувати
Це пшеницю вміють вирощувати. Хочеться нагадати, що в Україні триває така всеукраїнська акція «Сади перемоги». Як до неї долучилися у Хмельницькому дитячому садочку «Соколятко», бачила Наталія Паляниця. Поглянемо і ми, і продовжимо розмову із пані Ванди. Соломійка, Ростик, Крістіна, Богдан. Соломійка з Бучі, Ростик з Харкова, Христинка з Миколаєва, Богданчик з Хмельницького. Садова армія України поповнилася маленькими бійцями. Діти разом посадили у хмельницьку землю свою яблуньку перемоги. Кажуть, чекають на перемогу українських бійців та новий врожай. Ми будемо доглядати це дерево. А яблучка будете їсти? Так. Посадити саджанець райської яблуньки у землю доручили маленькому харків'янину Ростику. Хлопчик каже, сумує за домом, розповідає у бабусі на Харківщині, звідки родина втікла від війни до Хмельницького. Також ростуть яблуньки. А от у бабушки Віти є яблуня, тільки літом вона от така, без яблок, а літом вона дуже красива, зелена така. Яблуки жовті, или зелені, или там красні. Другий тиждень поспіль діти-переселенці приходять у садочок «Соколятко» на заняття, розповідає директорка закладу Світлана Бурчак. Їхня символічна райська яблунька перемоги поповнила сад перемоги, що проростає на подвір'ї закладу. Каже, разом з педагогами діти долучилися до всеукраїнської кампанії «Сади перемоги». Коли почалася війна, і ми всі такі були пригнічені, знервовані. І зараз нам всім з цими подіями страшно, сумно і складно. І ми вирішили, що також візьмемо участь в цій акції, тому що, по-перше, це справді дорога до перемоги. По-друге, це можливість показати дітям, як рослинки ростуть. По-третє, ці рослинки потім можна буде використати для раціону діток і для раціону наших працівників, тому що не у всіх є дачі, присадибні ділянки. Вихователька-методистка Анастасія Підкова говорить, робота на землі приносить психологічне розвантаження та моральне задоволення. Каже, намагаються раціонально використати кожен клаптик землі. На території закладу вже посадили 21 саджанець дерев та кущів, засіяли грядки городини. Бачите, у нас вже зійшов салатик. Тут у нас ще є рукола, кріп, щавель, ну таке зелені переважно. Ще плануємо сюди перчик посадити. На наступній клумбі в нас цибульки проростають. Ми по колу взяли цибульку, щоб було гарненько. В центрі взяли чесничок. Тут у нас гарбуз, квасоля. Посадили ми ще редис, буряк, кукурудзу і морквинки. До кампанії «Сади перемоги» доєдналися й діти з мікрорайону Лезново, де розташований дитячий садочок «Соколятко». Спільно посіяли лікарську ромашку, посадили мілісу та мяту. Взимки разом будуть пити запашні чаї, компоти та смакувати пирогами з яблук, слив та вишень з врожаю садів перемоги. І усе це буде під мирним небом України, каже Світлана Бурчак. Діти – це наше майбутнє. Ми це все робимо для них. І віримо в перемогу. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Пані Вандо, а як у громадах нашого краю? Чи долучаються до акції, там сіють, садять до перемоги більше, а може навпаки менше, ніж попередні роки? Долучаються. Сади перемоги – це дуже цікава ініціатива, дуже цікава. Ініціаторами стало Міністерство розвитку громад і територій України спільно з проєктом, міжнародним проєктом технічної допомоги та фінансової підтримки уряду Канади. Ця ініціатива направлена, спрямована на ефективне використання доступних земельних ділянок, як в тергромадах, так і на дачах, до власних балконів і отаких, от як ми бачили, клумб. Це і направлено для недопущення продовольчої кризи. В основному ця програма підтримує розведення овочевих культур, в зв'язку з тим, що все-таки основна кількість овочевих культур, які ми споживаємо, вона з півдня, це Херсонська, Миколаївська область, і в цьому році, на жаль,
цих овочів не буде. Більше всього буде відчуватися нестача цибулі, перцю, баклажанів тощо. Ми вже... Це якраз ті культури, які б ви рекомендували, поки є така можливість в себе підсаджувати, так? Ми вже сьогодні бачимо вартість рідіски на нашому базарі. Вона в основному з півдня, там вона по гривні за кілограм, а тут, на жаль, 85. Ця програма саме спрямована на те, щоб люди самі себе забезпечували тою продукцією, в якій буде відчуватися нестача. До ініціативи долучилися жителі Хмельниччини, зокрема, у Віньковецькій тергромаді посадили 2 гектари картоплі під цю програму. На земельних ділянках Городоцької тергромади посіяли моркву, буряк, цибулю. У Чемервецькій громаді вже зібрали третій урожай зеленої цибулі саме під цю програму. Так що програма діє, і Хмельниччина її підтримує всебічно. А от бачила на сайті вашому інформацію про те, що однорічні та лікарські трави вирощують. Це щось нове, і чи це в промислових масштабах, чи як це? Ні, однорічні трави ми вирощували завжди. Це досить вагома культура, особливо в сівообороті, в сівозміні і в структурі. Особливо для тих підприємств, де розвинене тваринництво. Щодо лікарських трав, це досить, я не можу сказати, що це нова сторінка в нашій сівозміні. Завжди ми вирощували лікарські трави, навіть радгосп був під Хмельницьким, який вирощував ромашку, валеріану. Зараз трошки інші культури в моді, так скажемо. В нас активно вирощують розторопшу, в нас активно вирощують ту саму ромашку. Є підприємства, які вирощують культури по угодах з Міністерством охорони здоров'я. І ми навіть в цій програмі, про яку ми говорили, про нашій обласній програмі, в нас є напрям такий підтримки по-моєму, насіння, закупки насіння саме лікарських трав. Якщо говорити, ви вже зауважили, як долучилися до програми «Садів перемоги», а якщо говорити у структурі посівів загалом, в якій задіяні і агрохолдинги, і сільгоспідприємства, такі більші структури, чи оці воєнні події, чи внесли вони в корективи в структуру посівів цих великих компаній? Хочеться вірити, що внесли. Ми говорили про це дуже багато, щоб все-таки більше висівалося продовольчих культур, таких як яра пшениця, ячмінь. За рахунок зменшення таких культур, як соя і кукурудза. Але разом з тим, наприклад, знов-таки, Україна багато років утримує лідерство по вирощуванню соняшника і імпорту соняшникової олії. На сьогоднішній день відсотків 20 площ цього соняшника висіяти не будуть, а все ж таки угоди є, договори є по поставках. Тому, наприклад, площі соняшника в нас в цьому році, скоріше за все, будуть збільшені саме за цих умов. То ви мали на увазі, що близько 20% не будуть висіяні у південних областях? У південних областях, так. І таким чином дещо компенсуватимуть у нас? Нашими, так. Нашими площами. Буде більше посіяно гречки, буде більше посіяно овочів. Я вже бачу, на сьогоднішній день, якщо раніше ми планували овочі десь в межах 9-10 тисяч гектарів, то на сьогоднішній день це буде 12-13 тисяч гектарів. Так що, я вважаю, що це досить суттєво. Трошки буде більше картоплі посаджено.
навіть ті сільгоспідприємства, які вже давно не займаються вирощуванням картоплі, ті планують цьому році її садити. Так що я не можу сказати, що структура буде оновлена повністю, але деяке збільшення посівних площ за рахунок саме цих культур ми будемо спостерігати. А от скажіть на завершення, як вважаєте, от того переліченого вами усе ж таки достатньо було для того, щоб в результаті запобігти дефіциту продовольства, ну, тотального дефіциту? Я взагалі вважаю, що тотального дефіциту продовольства не повинно бути в Україні. Україна – це не та країна, де можна таке допустити. Тим більше, що все-таки Більшість областей будуть вирощувати сільгоспкультури на тих площах, які планували, де ще навіть і збільшення певне буде. Тому я вважаю, що Україна буде і з хлібом, і з цукром, і з картоплею. І сказати, що має бути якийсь там такий загрожуючий дефіцит, я не можу. Пані Вандо, ми у це віримо, а ще віримо, що збирати урожай будемо під мирним небом. Дякую вам за участь в нашому етері. Про посівну цієї весни, воєнної весни, ми говорили із головною спеціалісткою відділу управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин Хмельницької обласної військової адміністрації Вандою Сердюк. Усім дякуємо за увагу. Бережіть себе.